Три автобуси із військовослужбовцями зустріли полтавці аплодисментами і вигуками «Герої». Хлопці пройшли живим коридором із сотень людей. Бійців нагородили грамотами та подяками від обласної влади, а потім ще влаштували для них невеликий концерт під відкритим небом. Ви приїхали щастя, а ми щасливі вас бачити тут, на рідній землі всіх живих і здорових. Велике вам спасибі. Хлопці служили під містом щастя у населених пунктах Новоайдар, Співаківка, Кримське, Райгородка. З самого початку було важко, зізнаються військові, але потім про всі труднощі забули. Головне було боронити рідну землю. Чесно, не було труднощів взагалі, ні в чому. Чесно, не було труднощів. Разве буває легко на війні? Ну, не легко, але труднощів не було. Как-то смирились со всем. Поначалу, да, очень сильно было вопросов. Потом поняли, что надо стоять, и стоять надо до конца. Всі як один вояки твердять, вижити допомогли волонтери. Тому без їхньої допомоги навіть уявити собі життя на передовій важко. Саме більше згадується, це волонтерська допомога. От це що більше. От держави, в принципі, нічого не згадується. Спасибо волонтерам, що вони нам допомагали. За счет них ми там і вижили. Все-таки поддержки со стороны государства по минимуму вообще. То есть спасают в основном волонтеры и все. Вот это самое такое страшное было. Зустрічали кременчужан батьки, сестри та дружини. Сльози радості, обійми, поцілунки. Важко було чекати синів та чоловіків. Радісні почуття, що він живий, здоровий, з ним все добре. А доча чекає? Дома на нього чекають дружина, я і доча маленька. Як доча, батька згадувала? Так, прям з самого утра. Це не передати просто словами. Це круглосуточно, одні й ті ж мислі. Як він там, що з ним там? Тому що, особливо як в трубку чуєш ті канонади, ті, що там рвуться, то, звісно, серце розривається. Це словами не передати. Це найстрашніше, що може бути. Я навіть зараз не можу говорити спокійно об этом. Тому що це переживання за свого дитину в першу чергу. Ну, це страшно. Ніколи не думала, що це може случиться зі мною, з моєю сім'єю. У кожного з хлопців своя історія, своя доля. Євген Писанка майже рік провів на передовій, говорить, сумував за донечкою та дружиною, але навіть із відпустки рвався до побратимів на передову. Тепер вони вдома, і головне для них – налагодити вже мирне життя. І плани на майбутнє грандіозні. І жениться, і працювати все-таки. Треба якби повертатися до мирної життя. У Кременчуці героїв зустріли поблизу меморіалу «Вічно живим». Зустріли радісно та тепло. Подарунками, квітами, дружніми обіймами та шампанським. Головне, щоб повернулися живими.